вітального слова запрошуємо міського голову Івана Диріва та учасника бойових дій Ростислава Ткача. Сучасні отці, побратими, дорогі долиняни, щиро вітаю вас із 30-ю річницею Незалежності України, з цим великим святом. Це не лише свято державності і найбільше свято в Україні. Це найперше свято пам'яті і данина пам'яті тим, хто зберіг для нас цю державу, зберіг національний дух, хто боровся і поклав свої голови за нашу незалежність. І дуже добре, і дуже важливо, що ми сьогодні разом з усією Україною молимося в єдиній молитві. Зранку вона почалася, напевно, зі сходом сонця на наших східних теренах, і закінчується вона тут, на Заході. Але неважливий час, важлива сама молитва і наша пам'ять. Пам'ять – це найважливіше, що є в народі. Ми завдяки пам'яті є українцями, пам'ятаємо про своє коріння і можемо творити своє майбутнє, маючи цей фундамент. Власне, перша частина молитви є молитвою за наших предків, за наше попереднє покоління. А друга частина є молитвою за кращу долю нашої держави. За те, щоб Бог дав нам розум, дав нам мудрість гарно урядувати, закінчити всі чвари, дав нам можливість розвивати і будувати нашу громаду і нашу Україну. Я дякую вам, сучасні отці, за молитву. Дякую всім долинянам, що прийшли, щоб ми разом з усім народом, з усіма українцями помолилися за Україну. І повернувшись на свої робочі місця, кожен день з молитвою будували ту країну, яку хотіли бачити наші герої, які віддали життя своє. Слава вам! Слава Україні! Доброго дня всім! 30 років – багато чи мало? Для людського покоління це велика частина життя, а для держави, яка відновила свою незалежність, це тільки мить. І ми бачимо її становлення. Герої, яких ми сьогодні встановлюємо, від наших пращурів до тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає наші східні рубежі, вони всі будуть мати найкращу шану тоді, коли ми виховуємо нове покоління українців, які будуть іти з гордо піднятою головою під нашим стягом. І світ, який хоче чути тільки сильних, буде чути грізний брязкіт нашої зброї. І мільйони в один голос крикнуть «Слава Україні!»